Доброго дня, мене звати Андрій Козінчук. Сьогодні ми говоримо про сексуальні розлади. Ця тема дуже незручна, особливо для чоловіків, особливо для ветеранів ті, які повернулися. Про неї незвично просто говорити на кожному кроці, тому ця тема просто залишається в нас десь всередині. Сексуальні розлади приходять не просто так. Людина, яка повернулася з війни, це людина, яка вчиться до нового життя, до мирного життя. І це дуже важко, тому що сексуальне життя на війні, воно видозмінене, а як правило, взагалі відсутнє. Повертаючись до нового життя, це знову ми відкриваємо в себе новий світ, в тому числі і сексуальний світ. І дуже часто буває таке, що у людини не виходить. Що робити з цим? Чи дійсно це вже є якийсь діагноз? По-перше, сексуальні розлади являються одним із нормальних етапів повернення до життя. В переважній більшості 95% це явище тимчасове. А якщо є такі проблеми, дуже важливо просто поговорити із собою, а також поговорити із дружиною. Якщо ви не хочете цього, вам неприємні ці речі або у вас не виходить, поспілкуватися з цим. Повірте, ваша друга половинка на вашій стороні знаходиться. Е, надзвичайно важливо звернутися до якогось фахівця. Як правило, це психотерапевт, це сексолог, андролог. І, повірте, це та людина, яка, вирішуючи вашу проблему, все одно буде етичною. І найгірше, що можна тільки придумати при цій проблемі, це залишитись її в собі, проявляти агресію, злитися на всіх, обвинувачувати всіх, в тому числі і себе. Таким чином не можна вирішити проблему. Проблему можна вирішити тільки тоді, коли ви її визнаєте. Визнаючи цю проблему, вже можна з нею боротися. А якщо ви не довіряєте нікому взагалі, ви не хочете говорити, а поговоріть про це зі своїм побратимом, якому ви дійсно довіряєте, з яким ви пережили війну, з яким ви пережили надзвичайно небезпечні речі, це не означає, що він візьме і вирішить вашу проблему. Але він принаймні побуде з вами. Він зможе поділити цю проблему на двох і знати, яким чином вам діяти. А можливо, вам буде легше з ним сходити до якогось фахівця. Як правило, сексуальні розлади вони бувають там до трьох місяців, або максимум це до шести місяців. Якщо за цей час ви не змогли зробити, будь ласка, зверніться до фахівця, і ви побачите, що ваші перемоги будуть кращі, сильніші, принаймні. У більшості тих ветеранів, у яких були сексуальні розлади, після того як вони їх вирішили, сексуальне життя набагато покращується, навіть в порівнянні із довоєнного стану. Повірте, ваша дружина чи дівчина буде дуже цьому рада. От тому е, не опускайте руки, перемагайте кожен день і кожен раз. Дякую вам за те, що ви є з нами. Наснаги вам і перемоги! Щастиво.